В Івано-Франківську «Свобода» провела акцію проти політичних репресій. Захід відбувся на головній площі міста – Вічевому Майдані. Його скликали після обшуку у екс-голови обласної ради, колишнього віце-прем'єра Олександра Сича та інших свободівців. Обшук був пов'язаний із розслідуванням вбивств на Майдані у лютому минулого року. Також свободівців запросили на допит у Генпрокуратуру. На думку очільників партії, такі дії з боку влади є нічим іншим, як політичним переслідуванням та спробою заплямувати партію націоналістів. Олександр Сич запевняє, справа проти свободівців шита білими нитками. Взяли якийсь сюжет з телеканалу BBC, в якому просто показали відкрите вікно на 11-му поверсі. Якщо придивитися, там не видно жодного пострілу, спалаху тощо. І навколо цього намагається будувати сюжет. Це намагання перевести стрілки вини на свободу. І таке намагання здійснюється на догоду Кремлеві. Це практично я характеризую як перебування при владі контрреволюційного олігархічно-маріонеткового режиму. І те, що їм диктує Путін, який шантажував Захід, а отже диктує Захід, те вони і роблять. У зверненні до присутніх народний депутат України Михайло Головко наголосив, що нині «Свобода» – найбільш незручний опонент для влади. Ми критикуємо владу за їхні діяльності і антинаціональні дії і щодо і уряду, і президента. І тому вбачаємо в тому виключно політичні підтексти, адже ті звинувачення є надумані, доходять до абсурду і до маразму, що порушують, відновлюють проти нас справи, які в свій час порушував Пшонка. На думку кандидата на посаду міського голови Руслана Марцінківа, нині політичні репресії, на жаль, діють і в передвиборчій боротьбі. Київська влада і місцеві кандидати пробують дискредитувати всеукраїнське об'єднання «Свобода». Відбуваються по всій Україні політичні репресії, відбуваються брудні технології, зокрема, Івано-Франківську. Ви знаєте, що описані будинки «Голосують за свободу» нібито від нашої. Буквально сьогодні описаний мій біборд як кандидата на посаду міського голови. Вчора мені від імені нібито мене дзвонять і дискредитують всеукраїнське об'єднання «Свобода», навіть мені особисто позвонили. Тобто брудні технології в місті Івано-Франківську, так само як в 2012 році, активно застосовуються. Після віче колона пройшлася 100-метрівкою до меморіального кладовища позаду облмуздрамтеатру.